У Сумах невідомі напали на народного депутата від «Слуги народу» та побили його. Михайло Ананченко, який і став жертвою агресії, написав про інцидент на своїй сторінці у Фейсбуці. Навіть висловив припущення щодо причин нападу. Повертаючись додому, в рідному місті Суми на мене біля під'їзду здійснили напад двоє молодиків в балаклавах. Такі зухвалі дії я пов'язую з моєю політичною діяльністю. У Сумській прокуратурі вже відзвітували, розпочали кримінальне провадження за насильство щодо народного депутата України. Голова ж політсили «Слуга народу» Олександр Корнієнко висловив занепокоєння, що випадки фізичної агресії до народних обранців почастішали, тож просить поліцію розслідувати їх ретельніше. Нагадаємо, минулого тижня у стінах Верховної Ради між представниками «Слуги народу» та «Свободи» сталася бійка.